Он готов ехать в Вашингтон, но готов ли отвечать за работу на посту градоначальника? Речь о пожаре на свалке в Грибовичах. Все обвинения в свой адрес Садовый считает политически мотивированным. Его подчиненные тоже вины за собой не видят. Сегодня во Львове как раз слушали дело о трагедии на полигоне. Но процесс свет на историю не пролил. Возможно, потому, что свет в зале внезапно погас. Почему электричество закончилось, выясняла Галина Якушко. Мигают лампочки, и судья нервно стучит пальцем по столу. Таков итог заседания по делу о трагедии в Грибовичах. А начиналось все вполне благочинно. В 10 утра в зал впервые прибыли все участники. На скамье подсудимых Богдан Горбаль, экс-директор предприятия, которое обслуживало свалку, его заместитель Борис Плашенко и выздоровевший директор полигона Александр Куприч. Судья открывает заседание. Прокурор зачитывает подозрения. Это несколько десятков страниц, 2 часа слушаний. И тут произошло нечто непредвиденное. Так, у нас зупинився запис. Ось чим проблема. Він не з Бориса. Прекрасно, вітаю вас. Суда не будет. Электричество кончилось. Секретарь вызывает электрика, но тот говорит, бессилен. Зараз якісь санкції, якісь проблеми. Можливо, вони зараз переключать на іншу лінію. Зараз вирішується. Можливо, це так слово не налаштовує. Дякую, що прийшли. Перепрошую, що так сталося. Це не з нашої вини. Однак. Судья объявляет перерыв до 10 апреля. Продолжат ли слушание в этом суде, пока не ясно. Генпрокурор Юрий Луценко заявил, намерен передать дело в другую область во избежание фальсификаций со стороны руководства Львовского горсовета. За это має наступити в том числе криминальная ответственность. Как керівництво комунального підприємства «Збіранка», які вже притягуються до відповідальності, отримали свої підозри, так і тих відповідальних працівників Львівської міськради, які своєю бездіяльністю довели до такого стану. Хто будуть ці працівники, зараз встановлює слідство. Сам градоначальник Андрій Садовий грає на опережение і вже готується к тому, що йому вручать подозрення. Ну як, ну чітко передав меседж, будеш себе погано поводити, ми тебе посадимо. От і все. Я так це зрозумів. Я до цього готовий. Я? Ні, з договором з адвокатами. Ну а поки Садовий рішає в Києві питання, по його мнению, політичні, Львов утопає в мусорі. Контейнери переповнені во всіх районах. Галина Якушко, Анна Каменєва, Юрій Голубінко. Подробності телеканал «Інтер».